сьогодні неділя, Троїця, хороший день, обично в Троїцю дощ завжди йде. І ми вирішили поїхати в Перлину Умані та й всю Україну, і, мабуть, Європи теж. Восьме чудо світа, да, це парк Софі, дендропарк Софіївка. От, зараз ми підемо як нормальні люди, от, заплатимо за вход. Я уманчанин, але уманчани ніколи за вход не платять Софіївку. Ми йдемо сьогодні як чіткі туристи, заходимо в Софіївку. Ні, ми просто погуляти. 30 гривень, так? По 30, 60. Хорошо. Вас можна знімати? Не треба. Не треба, так. Не важливо. На себе, на весь красивий. Да, вот, на будь ласка, вам гарні трапи. Спасибо, спасибо. Ваша є, що знімати. Ну вот, зайшли в Софіївку, такі лошаді в нас зустрічають. Ваш пар, квіточка, щоб не сказали, да, що да, ми да. Таки залізли десь забором. Екскурсовода не брали, бо я вчився тут, в цьому парку. Я, в принципі, без екскурсовода знаю, що до чого. От карта Софіївки. Не буде сонця. Главний ход, ми зайшли звідси. Будемо йти, зараз йдемо тут. Йдемо до павільйона Флори. І водограю змії. І водограю змії, і так далі. А вон мій університет, якому я вчився зверху, самого зверху. Це аграрний? Так, да. Ото й аж там. Йдемо далі. А й так. Привет, Костя. Ваня. Приятно. Привет. Приятно. Привет. Костя. Привет. Приятно. А вода чиста, да? Ага, дно видно. Прозрачно. А це спеціально? Завезено, да? Так, завезено. Коротше, ми з друзями йдемо вже вглуб Софіївки. Далі буде інтересніше.
ну підніми туди та й опусти камеру, поняв? Зараз, подивися, подивися. Ні, тягне. Що, він її надув чи що? Ні, це вона в її купити. Це він добре до бороду з нею? Так. Де їй пропати попнути і покинути? Хорошо цей, блін, змій жом на шиї. Жом на шиї. І жабою. Через серки носу. Це є центр Софіївки. Ми на цьому не останавливаємося. Може, ми ще попадемо на спідвеї, от, покататися, якщо вони ще не закриті, бо ми вийшли трошки пізно. От. Ну, я сподіваюся, що у нас все вийде. Так що, такі от діла. Водичка питна, можна пити, в принципі. Там тут цілі легенди про цю воду ходять. Ну. Та ні, то ж не сюди йти. Ну можна тут, мабуть, вийти. В принципі, діло в тому, що я думав, що ви туди підете, а тут теж ось виходиш і йдеш далі. Можна включити повний привод і піти сюди. А я там не от приводи. А там Вероничка семиструйка. На самій вершині Софіївки. Біля входу в сільхоз, в якому я вчився цілих 5 років. Спуск, да? Да. Да? Да. Якраз до катамаранів туди. Буде спуск. Там якось з того озера вода попадає туди. Те, да? Це так? Так. Да. Да. Да, ну, до дальнішого саду всі духи буде прояви зелені. Ну, да. Ага, пахає офігенно. Да, хорошо пахає. Від червоні кінці. Ні, не так не тримає, не так. Походу, не розумію, що це озеро. А, я вже забула, що це озеро. Це озеро, це не так, не можна. Ви катаєтесь? Получиться теж можна, так? Получиться можна, так. Скільки вам треба? Що берем? Хорошо, що по чим? Час 450. Так. Ну, якщо вам треба 4, соответственно, 500 гривень. Показати. Походка я отак є. Супер штука. Катайтесь, катайтесь. Все, вас поснимал? А, все, я так... Я уже пилатером работаю. Да. Все потом. А вы уже не будете кататься? Там Ваня, Ваня же, Наташа, будут. Уманская гондола. Гондола? Да. А кто гондолье? Хто гондольє? Є,
сідайте. Ні, спасибо, ми просто інтересуємося. А скільки буде стоїти, що? За всі то 200 гривень, це 50 гривень, 20 хвилин прогулка, особливо в цей час, це взагалі. Я понял. Да? А ми зараз на кредит. Тут навіть є екскурсні кораблики, на яких можна покататися. Зараз покажу. Це, кстати, прогулка на лодочці під землею. Там туннель такий з води, і там можна попиралися. І тут теж людей катають. Тут на катамаранчиках можна покататися. А там он остров любви. Кстати, підемо до острова любви зараз.